Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми збираємося, аби під час обговорення кожен із учасників міг висловити свою думку, свою позицію. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних громадян, аби почути їх думки про важливе. Їх же запрошуємо і до телефона 43 39 20, такий незмінний телефон нашої студії. Це називають головною культурною подією року або й і усього часу незалежності України. У Луврі виставлені роботи скульптора, який жив і працював на Тернопільщині, Іоанна Георга Пінзеля. У Луврі, кажуть, черга. А виставлені там, зокрема, і роботи з Тернопільського краєзнавчого і Тернопільського обласного художнього музею. У тернопільських музеях, аби подивитись на Пінзеля, черг ніколи не було. То чи знають на Тернопільщині і в Україні загалом, хто такий Пінзель? Чи вміємо ми цінувати своє, допоки хтось за кордону не скаже нам, у вас є безцінне багатство? Чи знаємо ми, скільки робіт Пінзеля має Тернопільщина і чи чекають нас ще відкриття? Чи зуміємо зберегти для нащадків те, що вийшло з-під рук великого скульптора? Зокрема, про це ми будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми «Власна думка». І у нашій студії зараз люди, які знають про Пінзеля не з чуток, а ті, хто був на відкритті виставки у Луврі, давайте будемо знайомитися. Віра Стецько, мистецтвознавець, яка 30 років вивчає і зберігає творчу спадщину Пінзеля, завідувач відділу Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Доброго вечора, пані Віро. Тарас Демкура, підприємець і меценат, завдяки якому побачив світ альбом «Таїна Пінзеля». Доброго вечора, пане Тарасе. І Олег Михайлів, голова Бучицької районної ради, який чимало пристарався, аби громада Бучича віддала на виставку у Лувр дві роботи Пінзеля. Доброго вечора, Олеже Михайловичу. Доброго вечора. Отож, панове, починаємо. І почати я пропоную із сюжета, у якому і про відкриття виставки у Луврі, і про те, хто такий Пінзель. Відео від відомого режисера Олександра Дріза нам надав Тарас Демкура. Давайте будемо дивитись. 22 листопада у найвідомішому музеї світу Паризькому Луврі відкрили виставку робіт Іоанна Георга Пінзеля, скульптора середини 18 століття доби бароко, який жив і творив в Україні. В експозиції представлені 27 робіт із 4 музеїв України. Більшість робіт належить Львівській національній галереї мистецтв. Також експонується 7 творів із Тернопільського обласного краєзнавчого музею, 2 роботи з Тернопільського обласного художнього музею, які тимчасово передані до церкви Святої Покрови у Бучичі, і 3 роботи музею мистецтв Прикарпаття в Івано-Франківську. Також в експозиції виставки «Розп'яття» з Врославського костелу Польщі, вивезений із костелу Всіх Святих у Годовиці на Львівщині, та 8 боцеті – скульптурок ескізів Пінзеля з Баварського національного музею у Мюнхені. 27 робіт Пінзеля з України до виставки у Луврі готували львівські та київські реставратори. До виставки за меценатства тернополянина Тараса Демкури був виданий тримовний альбом «Таїна Пінзеля» авторства мистецтвознавця Віри Стецько. Геній же Пінзеля свого часу відкрив світові директор Львівської галереї, герой України Борис Возницький, який, трагічно загинувши, не дожив півроку до відкриття виставки у Луврі. Про самого ж Пінзеля відомо мало. Канівський староста Микола Потоцький був власником багатьох земель у Західній Україні, і при його дворі вже зрілим майстром, невідомо звідки і коли саме з'явився Пінзель. І досі не з'ясовано, де і коли Пінзель народився та як виглядав. Його корені шукали в Чехії, де була потужна школа барокової скульптури. Його корені шукали в Австрії та Німеччині, але Пінзель загадок своїх поки не відкрив. Історики мистецтва припускають, що, можливо, переїхавши до Галичини, він змінив ім'я. Документально відомо, що 13 травня 1751 року Пінзель одружився у Бучичі із вдовою Маріанною Єлизаветою Кейтовою з родини Маєвських. Від цього шлюбу мав 2 синів. Протягом 1750-60-х років переважно спільно з архітектором Бернардом Меретином працював у Львові, Ходовичах, тепер Львівська область, Городенці, нині Івано-Франківська область, Монастириську та Бучичі. За наявними документами, 24 жовтня 1762 року Єлизавета Пінзелева втретє вийшла заміж за Беренсфорда. Отже, Пінзель, ймовірно, помер до цієї дати, близько 1761 року, вірогідно, у Бучичі.
А тримісячна виставка творів Пінзеля триватиме у Луврі до 25 лютого. Панове, всі ви були в Луврі на відкритті виставки, щойно ці кадри побачили і наші телеглядачі. Як тамтешня публіка сприйняла власне цю виставку, сприйняла Пінзеля? Ну, мене переповнюють почуття гордості за те, що Пінзель зробив набагато більшу роботу, ніж політичний бомон за 20 років незалежності України. Це є правда. Тому що коли ми приїхали в Лувр, вже при в'їзді висять великі банери і пише «Українська культура 18 століття». По всьому Луврі висять рекламні проспекти, щити. І коли відбувалося саме відкриття, ми до того відвідали багато залів Лувру, і хочу сказати, що аналогів нічого в Луврі немає. І це підтвердив і директор Лувру, і комісар виставки також. І єдина черга, яка була в Луврі, це була черга в зал, там, де відкривалась виставка Пінзеля. І це було не тільки на відкриття, ми були і на слідуючі дні також, і багато бажаючих хотіли попасти. Так що нам є чим гордитися, нам є ким гордитися. І хто би думав, що 250 років назад Пінзель створив такі шедеври, і через 250 років вони це впливають на репутацію України нашу на європейському такому рівні. Що скажете, які ваші враження? Ви теж ходили там по залах і бачили реакцію. Звичайно, велике враження справив сам Лувр. Це є помпезна монументальна споруда, яка заворожує, коли тільки за нею споглядати. А побувавши безпосередньо вже на самій виставці, напевно, я особисто аж там переконався, що таке є Пінзель. Тому що ми в буденному житті, ходячи до церкви, будучи в церкві, бачимо його постійно, роботи і так далі. Ми, напевно, десь у нас так притуплюється увага до цього. Але коли я поспостерігав за відвідувачами, з якою увагою, з яким інтересом вони розглядали і не миттєво, а затримувалися коло цих скульптур, і тому що там є на що подивитись, є подивитися на цю динаміку руху, на це все, що відображено. Ось і в дереві мається на увазі, то звичайно, що воно дає таку гордість якусь. І було дійсно, як я хочу підтвердити, як говорить пан Тарас, що дійсно, що це є культура України. Пані Віра. Насамперед хочеться... Мистецтвознавців ви там бачили знайомих? Так, хочеться сказати, що виставка викликала справжній ажіотаж. Можна сказати, нарешті. Нарешті виставка відбулася в Луврі, ми чекали цієї події, вже майже 3 роки готувалися до цієї виставки. На жаль, не дожив до відкриття Борис Григорович Возницький, але виставка справді дуже грандіозна, масштабна. Приємно вразила експозиція, однак є деякі зауваження, в мене вже суто професійні, я буду говорити про те, що, як завжди, що Пінзелю затісно в Луврі. Знаєте, настільки масштаб, настільки експресія Пінзеля, тому що Пінзель працював для великих храмів, для величних храмів. І каплиця, камерна каплиця Шапель, вона дещо є замала для таких масштабних творів, як «Самсон роздирає пащу лева» або «Жертвоприношення Авраама». Однак хочеться відзначити, що багато мистецтвознавців, приємно було зустріти професорів із Ягеллонського університету, з музею на Вавелю, які теж приїхали заради цієї виставки. Приїхали також, ми часто зустрічаємося на міжнародних конференціях, є от спеціалісти, які займаються дослідженням барокової пластики, і майже всіх я побачила їх в експозиції виставки Пінзеля. Масштабна виставка, є багато таких цікавих моментів, зокрема, хочеться відзначити, що от є така скульптура, як Святий Іоанн, яка до цього часу, ми її пам'ятаємо, вона була білою, зафарбована білою фарбою, але однак київські реставратори попрацювали і розчистили. І зараз ми бачимо прекрасний шедевр, первісна позолота. І дуже багато різних таких от моментів, пов'язані з цією виставкою. Я зразу ще скажу про те, що теж така трошки прикра ситуація, що етикетки підписані на французький, англійський і
мовах і іспанській. Я би хотіла, щоб все-таки були підписи і на українській мові, тому що, розумієте, енергетика прочитується навіть з тих етикеток, щоб відвідувачі, шанувальники скульптури могли подивитися і пройнятися тою енергетикою представника української барокової пластики. Я так розумію, що, певно, це трохи і від української сторони залежало, аби підказати французам-працівникам Лувру, чи хто ж, власне, тим займався, що варто підписати скульптуру не тільки трьома, а ще й четвертою українською мовою. Ну, якось не дійшли до того. А от яке значення цієї виставки для України? Тобто світ мистецький і мистецтвознавчий визнав. Для України. Пан Тарас сказав, що ця виставка зробила більше, ніж політики за 20 років. З чим ми простяглися в світ? Я насамперед хочу такі з точки зору мистецької говорити про творчість, про виставку Пінзеля. Тому що напередодні, перед відкриттям, ми пройшлися Лувром, я оглянула скульптуру. І ви знаєте, що такого рівня пластики в Луврі немає. Можливо, це пов'язано, що у Франції взагалі в 18 столітті десь стиль бароко йшов так обабіч розвитку загального мистецтва, а тут в нас на Україні розвивалася барокова пластика. І сьогодні я читаю дуже багато різних інформативних матеріалів, публікацій про цю виставку. І мені прикро читати, що кажуть, що явище скульптури Пінзеля не є українське. Це суто українське явище. І ми сьогодні можемо говорити, і чому Лувр запросив виставку Пінзеля. Це пов'язано з тим, що немає, що цей феномен, аналогів якому немає у цілій Європі. І саме Пінзель працював на Україні, на основі, приїхавши сюди з доброю європейською школою пластики, тому що ми знаємо, що в той час в Європі працювали в камені, мраморі, так, мармурі, а Пінзель працював і в дереві. А в нас ренесансна різьба народних майстрів була на дуже високому рівні. От візьмемо зараз в наших храмах іконостаси, візьмемо скульптуру, просто навіть народних майстрів. Ми побачимо, яка велич тих скульптур і цієї різьби. І саме завдяки поєднанню нашої місцевої української дерев'яної різьби і європейської школи, яку здобув Пінзель, витворився такий феномен, якому немає аналогів в Європі. І я думаю, це є відкриття для Європи. Значення виставки для України. Цікаво. Я би хотів сказати наступне. Звичайно, можливо, я не фахівець, не можу судити по тих аспектах, як пані Віра судить, але я можу сказати одне, хто би нам що не говорив, але через вікно Лувру цілий світ побачив роботи Пінзеля, які творилися в нас на Галицькій землі, і вони зараз вперше дають оцінку. Оцінку дійсно як фахівці. Можливо, у нас зараз така ситуація в державі, що ми ще самі до цього не мали можливості повернутися, але оцей перший поштовх і завдяки все-таки експозиції в Луврі, я думаю, що то є величне, особливо для нашої громади і для самого безпосередньо десь і Бучича, з яким, хто би мені що ніяк не заперечував, але, напевно, саме більше пов'язано життя Пінзеля, відома частина життя Пінзеля. Кажуть, що української громади, діаспори було багато на виставці. Так, було приємно побачити наших земляків і там першої, другої, третьої хвилі еміграції. Ми перезнайомилися, дуже наладили чудові відносини, зустрічалися з керівниками української діаспори, з власниками туристичних фірм. Я спеціально залишився ще на один тиждень для того, щоб налагодити відносини, щоб туристи, наші українці, французи, які там проживають в Франції, вони мали можливість приїхати сюди на місця, де дійсно творив Пінзель. І з другої сторони, вже з Тернополя, зі Львова, з Києва, вже три групи, якраз ближайшим часом після Нового року виїжджаю в Лувр, тому що оскільки виставка буде до кінця лютого, є можливість там відвідати на місці виставку в Луврі, дійсно, і трохи другими очима подивитися на те, як Пінзель виглядає там, для того, щоб його оцінити тут. У мене таке дуже просте питання. Бачите, Пінзель, який виставлений в Луврі, і який викликав таке захоплення, як ви кажете, і мистецтвознавців, і людей, які просто люблять красиве, то це не якийсь Пінзель, який впав звідкись з неба. Це Пінзель, який стояв в краєзнавчому музеї, так? Це Пінзель, так, який був в Тернопільському обласному художньому музеї, а зараз переданий в храм тимчасово. Тобто
в Лувр черга, в Тернопільський музеї і в храми? Ні. Чому українці не знають і не розуміють, і не цінують свого? Ми не доросли, нам поки хтось захоплено не відкриє очі в Луврі і скаже, ну ви ж такі багаті, ми є. Ну, ви знаєте, що... Ми не доросли до Пінзеля тут. Доросли ми до Пінзеля і є зацікавлення. Я хочу сказати, що останніми роками зацікавлення до Пінзеля особливо зросло. Можна говорити від 2007 року, коли був якраз оголошений рік Пінзеля в трьох областях – Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях. Було дуже багато такої проведеної роботи для популяризації імені Пінзеля. Та й скажу я вам, що це не є відкриття Пінзеля зараз. Тому що я вже працюю над Пінзелем 30 років, і з Борисом Григоровичем ми їздили по селах, збирали скульптури, досліджували творчість Пінзеля, і виставки вже були. Ми організовували виставку в Польщі на Вавелі, прекрасна виставка, 3 місяці була. Виставка була в Москві, виставка була в Києві, виставка була в Празі. Так що це, я би навіть сказала, друга хвиля зацікавленістю Пінзеля. І особливо зараз багато є колекціонерів, які зацікавлюються і приносять дуже часто зараз до нас до музею скульптури, і от хочуть і чекають, що це є робота Пінзеля, щоб підтвердити, так? Ну і нас до вас теж забігаючи наперед буде приблизно таке запитання, от. Але і я вже скажу, от ми приїхали зараз в Францію, і вже дуже багато шкіл планують провести якісь масові заходи в нас в краєзнавчому музеї, але однак роботи Пінзеля зараз в краєзнавчому музеї експонуються в Луврі, то я думаю, що після повернення ми будемо проводити таку і запрошувати школи, вузи. Потрібно багато ще працювати. Ви дуже доречно сказали, що зацікавлення повинно зрости, тому що ми бачимо, світ цікавиться Пінзелем, і ми повинні знати, якими скарбами ми володіємо. Це безумовно. Я би ще хотів додати, тому що я для себе Пінзеля відкрив десь 3 роки назад, і також скажу, що я не чув до цього про Пінзеля, напевно, що ми різними дорогами з ним ходили. Але скажу, коли я познайомився з панією Вірою, і вона привідкрила для мене таїну Пінзеля, і після цього ми познайомилися з Борисом Возницьким, і коли я побачив цю людину і знав про цю співпрацю з панією Вірою, стільки вони роботи зробили для цих робіт, і коли вже я побачив самі роботи, знаєте, от закохався в цю динаміку, експресію цих робіт, і, знаєте, я вже став другом цього проєкту. І скажу, що ми спеціально в торговому центрі «Атріум» зробили Пінзель-хол, де в кав'ярні кожна молода людина приходить і бачить роботи школи Пінзеля, бачить, що Бучицьку ратушу намальовано, і вони питають, а хто це Пінзель? Ми там спеціально маємо альбом. І вже молодь проходить навіть через таку цю кнайпу, кав'ярню, де вони можуть подивитися, і після того ми їх направляємо в обласний краєзнавчий музей, щоб вони придивилися вже, що нам є чим гордитися і такими роботами. А хто за яким принципом обирав, які роботи поїдуть в Лувр? Ну, це ми повернемося 3 роки тому назад. Ну, були бізнесмени у Львові, які подивилися, ми вже сьогодні говорили, що найбільше творів Пінзеля зберігається все-таки музеї сакральної скульптури 18 століття Іоанн Георгій Пінзель, це є філіал Львівської галереї мистецтв. Побачили скульптури Пінзеля, зачаровані були, звернулися. Французькі бізнесмени. Так, звернулися до Львова, зокрема і до Бориса Григоровича. Приїхала сюди, ми в Бучач приїжджали з делегацією, пан Олег пам'ятає, ми приїжджали з делегацією. Це були група представників з департаменту скульптури, очолювала Женев'єв Брес, які оглянули всі скульптури, подивилися і обрали, і за деякий час прийшов лист, де вони визначилися скульптурами. Я тоді зрозуміла, що, напевно, каплиця Шапель вимагала, от саме приміщення вимагало розміру, які розміри скульптури відібрали, так? Тому що не попали на виставку прекрасні роботи з Городенківського комплексу, це одні з кращих робіт, як і зараз ми говоримо про Годовицю, це його ангели, це його Свята Єлизавета, роботи ангели-колоси. От. Ну, на жаль, сама каплиця не дала змоги експонувати такі роботи. За мале приміщення. І йшлося тоді про 29 робіт, і цих 29 робіт з 3-4 музеїв було відібрано. І саме от роботи з нашого краєзнавчого музею, з обласного художнього музею зараз зберігається, в церкві Покрові небагато робіт зберігається в Івано-Франківському музеї, всього 5, 3 краще відібрали. Ну, і оскільки багато, і головна частина
попала з Львівської галереї мистецтв. Тобто обирали собі фонд. Продовження заданого питання. Хотілося б дійсно відмітити, що коли приїжджала делегація з Франції, коли оце йшов початковий відбір, от вони оглядали, дивилися, але так, ну, достеменно громада не зрозуміла, для чого це робиться. Ну, напевно, ну і звичайно, що, ну, чомусь так складається життя, що ми завжди так, ну, з якоюсь опаскою відносимось до того, коли хтось приїжджає і щось би хотів забрати. Тим більше в той момент якраз проходила безпосередньо, ну, сам десь, можливо, процес повернення, хочу так навіть і сказати, це Дяконських воріт і тих речей, які були забрані в свій час, вже ми зараз не будемо виясняти. Це царські врата, це царські, а це Дяконські, так. Ні, це є царські врата, вони зараз знаходяться в Національному музеї у Львові, в Національному музеї, а це були Дяконські врата, які зберігалися в музеї, в художньому музеї, так? У нас в обласному художньому музеї. І тому, звичайно, що тоді так трошечки, ну, з опаскою. Але про що це говорить? Ну, десь доповнюючи попереднє питання, що про те, що про Пінзеля ніхто не знав, дійсно, ну, можливо, знали. Запевняю, що знали. Знала і місцева громада. Знали ті люди, які ходять до церкви Святої Покрови. От. Але, звичайно, що не в тому масштабі воно було відомо навіть на рівні регіону. Тобто, ну, напевно, що це так, знаєте, більше на місцях це розуміли, бачили і все. І от особливо, коли вже в контексті тому, коли вже, ну, по суті, той перший приїзд делегації з Франції, це десь і була перша стадія щодо, ну, відбору тих робіт, які заінтересували французьку сторону, ну і так далі, ну, з продовженням тим, що є на сьогоднішній день. То мені цікаво, що є на сьогоднішній день. От я хочу показати статую святого Онуфрія. Зараз розгорне так просто, альбом розгорнути. Він прекрасний, дуже поважний. Так, отак. Видно, якщо видно. Так. Гарна картинка, але трохи не та. А от отак буде нам краще видно. Так. Це рукомиш. Це скульптура, яку відібрали в Лувр на виставку, але яка в Лувр не потрапила, бо тамтешня громада в рукомиші громади, так, просто не віддала. Бучацьку громаду переконували, вмовляли, так, і вдалося вмовити. Чи, ну, то скажіть мені тепер, хто виграв, хто програв від цього? Ну, час покаже. Мешканці Бучача, Час покаже, хто виграв, хто програв. От, ну, звичайно, що, напевно, що от сам процес оцей, ну, відбирання цих, ну, будемо так говорити, і фігур, от, ну, напевно, він щось так проходив, ну, не так, якби захотіла громада. Тому що коли приїхали і, ну, побажали, що забрати і так далі, але ж є елементарні юридичні документи, які було, ну, згідно яких було передано і так далі. І це можна було зробити зразу, і не було б цього супротиву. Повірте, що Бучацька громада, вона також може мислити державницьки. І представлення робіт з регіону в іншій державі – це так само є лице цієї громади. І тому, звичайно, що коли… Але посилилася ця недовіра в нас. Ну і так вона з нами поки що живе. І тому, звичайно, що ми змушені були десь, ну, не хочу сказати поторгуватися, але, ну, виставити свої умови, на які погодилось міністерство і безпосередньо сам пан міністр, тому що він особисто приїхав, коли питання зайшло, ну, в тупік. В тупик і неможливо було вийти. І тому, звичайно, що на той час, коли ми передали з церкви Дяконські ворота, нам на експозицію передано в церкву також дві роботи. Одна з краєзнавчого музею, одна з художнього музею. Ну, ми українці, ми, знаєте… Ага, тобто, якби що, Пінзеля все одно є. Все рівно він буде, бо, ну, хоча, повірте чесно, що і громада, от ті сюжети, які були по телебаченню, я десь користуючись нагодою, інколи і було, коли їх проглядав, десь і було соромно не за себе і не за громаду. А були люди, які не мають ніякого відношення до громади. Це навіть люди були не місцеві. Тим паче, там не було тих людей, які дійсно ходять в Покровецьку церкву, являються, ну, її парафіянами. От, ну, це вже десь дійсно, як звучало в засобах масової інформації, було таке, старались зробити якесь невеличке таке політичне забарвлення. Тому надія є. У нас залишається надія, що так, як і передбачено десь такими домовленостями, так, що при поверненні робіт назад, от,
ми з задоволенням знову зробимо тобто, цей обмін. Тобто, як тільки ви отримаєте назад свої так, Дяківські, ворота. До речі, хочу ще одне тільки додати. Ви знаєте, оце сама експозиція в Луврі. І коли я бачив ці Дяківські ворота в церкві, які в нас зберігалися на тимчасовій експозиції, і коли я їх побачив в Луврі, ну, це повірте, що це є небо і земля. Після реставрації вони ожили. Це щось нове, це ще більш ну, враження справляє і показує от дійсно ту велич. І... Я думаю, що так. На рішення громади Рукоміша, думаю, вплинув ще той факт, що була історія, коли скеля відвалилася і впала на церкву Святого Онуфрія, і ця скеля зупинилася за декілька міліметрів від статуї Святого Онуфрія. І, звичайно, це жителі села сприйняли як знак, і це також посприяло на їхнє рішення, не напевно. Ну, я думаю, що це як знак, я перепрошую, я ближче трошки до громади. Це, можливо, був якийсь знак, але ви розумієте, якщо в будь-чому чи нам вдалося все-таки, хто би як це не називав, то торг, не торг, але вдалося домовитися, контекст був, предмет був домовленості, то в Рукоміші ну, не знайшли такого. Ну, можливо, замало поторгувались, можливо, там ще якісь є складові, тобто не було такої дійсної гарантії і так далі. Хоча я хочу сказати одне, не тільки громада приймала рішення, громада спільно з церквою приймала рішення. І хочу довести, що Вище духовенство Греко-католицької церкви також звернулося, як і до мене, як до голови районної ради, ну, розуміючи тим, що не я там заправляв, я просто-напросто є один із тих периферіянинів, які ходять до цієї церкви. Тут збіг обставин, тут ніхто спеціально цього не робив. От. І я врахував також їхню думку, тому що ну, на цьому світі ми віримо в Бога, так? Але на цій грішній землі комусь також треба вірити. Тому я не можу не повірити духовенству і десь не повірити в те, що воно буде повернути. Я ще хочу декілька слів відносно Святого Онуфрія. Ми дуже переживали, коли не передали роботу на виставку. Думали, що вона не війде в каталог. Але, слава Богу, Святий Онуфрій війшов в каталог. Так, що він пішов в таку в обіг, як ми кажемо, науковий обіг. І зараз друге питання. Так склалося, що громада не видала скульптуру, але скульптура зараз перебуває в такому стані, що її потрібно реставровувати. І я все-таки вважаю, що ми багато говорили з паном Тарасом, і я підтримую його думку, що він все-таки десь візьметься за реставрацію, а просто за фінансування. Ми треба підібрати реставраторів професійних, які би цю скульптуру відреставрували. Тому що після того, як її розчистили від набілу вапна, ми знаємо, що скульптура зроблена з вапняку, він вивітрюється і потребує зараз реставрації. Тому я все-таки думаю, що ну, парафіяни церкви Святого Онуфрія і отець Михайло підуть на зустріч і дозволять реставрувати ту річ, якщо вони не віддадуть цю скульптуру десь в реставраційний центр Києва чи Львова, то можна буде домовитися, щоб реставратори приїхали десь уже з весни туди на місці і реставрували скульптуру Святого Пане Тарасе, Онуфрія. Переставайте бути скромним. Ми з пані Вірою вже заїжджали до пана Михайла після виставки, подарували йому ці альбоми. До отця Михайла ви маєте на увазі? Так, до отця Михайла ми якраз заїжджали, і ми спілкувалися на рахунок того, що я на себе взяв би реставрацію та якраз цієї роботи. І також ми з пані Вірою говорили, що треба реставрувати в обласному краєзнавчому музеї. Ми також беремо на себе то місце, де куди роботи мають повернутися. А повернуться вони в набагато кращому стані. Ви знаєте, якраз проблема в тому, що 27 робот, які відреставровані в Луврі, з них вивели шершень. Вони набули набагато кращого стану, але залишилось на Україні більше 20 робіт, в яких є та ж проблема шершень, та проблема реставраційна, і не можна ставити роботи, які відреставровані, поряд разом з тим, які не відреставровані. І ми зараз якраз ведемо перемовини, ми провели з пані Вірою презентації цього нашого альбому в Івано-Франківську, в Львові, в Тернополі, і в четвер, 27 числа, ми в Софії Київській, в Києві проводимо презентацію нашого альбому, але наша ціль популяризувати Пінзеля, і крім того, залучати бізнесменів до того, щоб кожен бізнесмен, для нього було за честь прийняти участь в реставрації, наприклад, якоїсь роботи. Якщо бізнесмен взяв цю роботу і відреставрував, ми рахуємо, що це краща інвестиція, це в покоління наших дітей, щоб нам було чим гордитися і передати щось своїм дітям. І знову ж таки, ми вже тут показували, я так розумію, вибачте, ви хотіли сказати, що місцева влада готова сприяти. Ні, ну я хотів в першу чергу, користуючись нагодою, десь і подякувати пану Тарасу, як від громади, тому що якщо людина не байдужа до тих спадків, які нам залишило наше попереднє покоління, от, але
Звичайно, це дуже добра робота, яку ви проводите, і, ну, і вона потрібна. Повірте, що ваші однодумці є. Є такі самі однодумці і в Бучачі. Я би, от, користуючись нагодою, хотів би десь і заявити про це, що є в нас така чудова людина, депутат районної ради Бабала Василь Васильович, який немало зробив, який, по суті, десь, як і ви, я бачу по вашому настрою, по вашому такому завзяттю, коли ви про це говорите. От, йому також не байдуже те, що нам залишилось. Багато робіт ним також по мірі, це і Яни Помука, і багато робіт, ну, не буду зараз за браком часу. Я думаю, що я, користуючись нагодою, десь і запрошу телебачення наше, от, яке дивляться на теренах нашого району, от, щоб ми могли більше, от якраз, це, напевно, спільна наша, от ми десь на початку говорили, це наша спільна проблема, що ми не змогли масштабно це все представити. І нам зараз потрібно це поправляти. Але поправляти не кожному окремо. Окремо Демкурі, окремо Стецько, окремо Михайліву. Нам потрібно всім разом. Ну, от... Всім разом це все поправити, дійсно, щоб воно набрало популярності. І тоді не будемо ми мати тих таких прикрих моментів, коли Пінзеля називають депутатом Верховної Ради. Ну, теж щось в цьому є. Готуючи таку виставку, держава Україна мала подбати, ну, якщо не про солідне видання, то принаймні про каталог виставки в Луврі. Ну, але якось так вже сталося, що альбом «Таїна Пінзеля» з'явився в Тернополі. І немає жодного стосунку, наскільки я розумію, ні до Міністерства культури, ні до Лувру, ні до чого. А ініціатива Віри Стецької, Тараса Демкури. То як так виникла ідея зробити і взяти на себе те, що мала б зробити держава Україна? Ну, коли ми познайомилися з пані Вірою і пішла мова про те, що виставка Пінзеля їде до Лувру, звичайно, задавали питання, а як ми будемо репрезентувати і що ми залишимо? А тобто ви собі вдвох таке самі прийняли? Так, ми собі вдвох зібралися так за філіжанкою кави і поспілкувалися, і вирішили, виникла така ідея створити цей альбом. Але ми вирішили, звичайно, це має бути візитівка України. І ми взяли самих кращих спеціалістів з Києва, самих кращих видавців, і ми об'їздили всі місця. І тут представлені всі роботи сьогодні існуючі в нашому цьому альбомі. І, звичайно, коли був перед поїздкою в Лувр, був брифінг в Києві, ми привезли ці альбоми, 100 альбомів на цей брифінг, і міністр культури сам здивувався, коли він побачив ці альбоми. Ми подарували послу Франції, ми подарували міністру культури, і, звичайно, він на високому рівні були оцінені ці альбоми. Скажу, що за бібліотекою Лувра, коли побачив, сказав, що за 3 роки в Європі він нічого подібного якості не бачив. Хочу вам сказати, що коли ми побачили, аж як Франція підготувалася до виставки в Луврі, вони випустили отакий альбом. І що мене, отакий альбом. Вартістю 32 євро. Так, але знаєте, що зразу перше починається альбом з карти, з мапи, і тут України немає. Тут є Польща, тут є Росія, а України немає. Це карта того часу, звичайно, але нам є чим гордитися, коли і директор Лувру одержав цей альбом, і коли вони взяли нашу якість. І, звичайно, нам приємно, що тут пише «Культурна спадщина українців». Ми тут розробили туристичну мапу, де можна відвідати всі роботи. І тут якраз є Тернопіль, Бучач, Івано-Франківськ, Годовиця, Львів. Так що ми зробили це для того, щоб це популяризувати туризм. Більше 400 альбомів, ми надрукували 1000 альбомів. Більше 400 ми віддали, роздали бібліотекам, ми роздали школам, ми роздали музеям безкоштовно. Тому що це залишиться вже дійсно музеєм, це можна розказувати на уроках історії, тому що дійсно нам є чим гордитися, але це не просто, щоб виставка в лютому закінчилася, і ми перестали про це говорити. Про це треба постійно говорити. І оце візитівка Пінзеля, це візитівка України. І зараз 100 альбомів Лувр замовив для себе, і вони сказали, ми будемо продавати це в книгарнях. Так що буде не тільки отакий альбом в Луврі, а буде наш справжній український, і де дійсно поставлена крапка над тим, хто є Пінзель. Це і українська культура, і культурна спадщина. Якщо не секрет, вже сказали, що оцей 32 євро. Угу. Ваш скільки обійшов? 22. Ви знаєте, це мій меценатський проект, і знаєте, питання ціни, ви бачите якість, це не, от через те не для того. І тому дійсно ми зараз ще готові, хто ще не одержав і відчуває, що їм для роботи це потрібно, можете до нас звертатися. Тому що ми хотіли би, щоб це дійсно залишилося і в бібліотеках шкіл. Ми розіслали всі обласні бібліотеки, зараз всі київські бібліотеки також. Ми також будемо це роздавати. Так що ви знаєте, це просто гроші, вони мають ціну, але
є щось друге, що має цінність. Це є те, що ти можеш залишити для майбутніх поколінь. І, звичайно, ми хотіли би, щоб дійсно от бізнесмени долучалися до таких проєктів. І зараз я хотів би сказати, наприклад, йде, наступає Новий рік, і дійсно подія року – це є виставка Пінзеля в Луврі, але ми хотіли би, щоб слідуючий рік був не що ти, що місто зробить для тебе, що зробить область для тебе, а що ти зробиш для свого міста. Оце я хотів би, щоб в нас була така сукупність бізнесменів, які хотіли би вкладати в таку культурну спадщину нашої країни. Я ще хочу доповнити відносно цього. Коли готувалася виставка в Луврі, велася мова про видання каталога. І тоді французька сторона написала, оскільки Україна не вділяє ніяких коштів 3 роки тому, то вони будуть видавати каталог тільки на французькій мові. От. І суто тих робіт, які є на виставці. І тому та ідея, щоб видати свій альбом, в якому ми представили майже всі роботи на даний час відомі Пінзеля. Тут є ілюстровані 55 творів Іоанна Георгія Пінзеля, які він виконав на теренах Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської областей. Ну, окрім цього, хочеться також сказати, що альбом виданий на українській і англійській мовах. Це дуже багато тут важить. Текст двомовний. І крім цього, підписи під репродукціями на трьох мовах. І каталожні дані теж дано на трьох мовах. Я вважаю, що цей альбом піде в світ, і він буде мати свого читача, глядача і серед англомовної публіки, франкомовної публіки, і зможуть його оглядати не тільки в Україні, і знайомитися з творчістю Пінзеля. Зазвичай ми говоримо про те, що на даний час є 55 творів відомих Пінзеля, але робота продовжується, дослідження продовжується. Зараз ми бачимо, що появляються нові твори Пінзеля, які не теж набігають. Не забігайте наперед. Хочу доповнити, 7 лютого ми проводимо в культурному центрі в Парижі презентацію цього альбому. І вже дуже велика українська діаспора знову збирається також. Ми якраз зустрічалися 3 дні назад з керівником української діаспори тут, в Тернополі. Ми спланували всю нашу роботу. І вже в українській школі в Парижі ми вже подарували в бібліотеку цієї школи. І ми в лютому вже їде з України 3 групи, які хочуть попасти в Лувр. І, звичайно, ми запрошуємо на презентацію цього альбому в Париж. І хочу сказати, зразу забігаючи наперед, що поки виставка в Луврі є, а це так скоро не буде слідуюча виставка, повірте, що Україна дуже довго чекала. Я рекомендую кожному, хто має можливість і бажання поїхати туди і дійсно відвідати чудово Париж, побачити чудовий час, випити філіжанку кави, але поки виставка там є, сфотографуватися на фоні Лувру, тому що дійсно, коли при вході в Лувр, є ця піраміда Луврська і стоїть кругом реклама Йоганн Пінзель, українська барокова культура 18 століття. Дійсно, це дуже гордо. Десь я в продовження хотів би трошки десь доповнити. Дійсно, от побувавши там навіть не добу, я як представник громади, звичайно, що мало часу, але багато було знайомств. І от вже, як пан Тарас сказав, було дуже чудове знайомство з паном Олегом Ковалем, який є керівником Українського дому при культурному центрі посольства України Франції. Нас з ним також вже є співпраця, ми зараз дійсно тісно спілкуємось. Нам вже запропоновано навіть і місто побратим для Бучача вибирається, так. Так, Франція. Що виграє щось громада. Ну, місто побратим Франції, то не місто побратим в Польщі, правда? Тому, звичайно, що є. Вже пропонуються здешевлені молодіжні християнські тури. Користуючись тим, що єпископом призначений владика Гудзяк. Гудзяк – це керівник католицької університету Львова. Так. Так що, ну, на місці не стоїмо. І я думаю, що ми також спроможні будемо, десь навіть і пан Олег говорив, що і звернеться до пана Тараса. Ну, це, бачите, у нас все заочно було, ми сьогодні побачились вперше. Для того, щоб допомогти, тому що люди можуть поїхати, звичайно, що подорож в Францію, вона дорога. Але я також запевняю, що буде все-таки організована і група з Бучача, і люди, які будуть мати бажання поїхати, ми, як влада, і всі разом спільно ми, звичайно, цьому поспілкуємо. От виставка в Луврі завершиться 25 лютого. ЗМІ повідомляють, що далі виставку робіт Пінзеля, які повернуться з Лувру, планують в Києві. Чи є гарантії? Пан Олег говорив про домовленості. Чи є гарантії, чи є підписи під державними документами, що зрештою після цього роботи, які їздили до Лувру з Тернопільщини, на свої місця
на Тернопільщині назад і повернуться, що десь не підуть за капелками київськими і не тільки київськими? Ну, я думаю, про це треба вести мову, і дуже гарно актуальне питання задали, тому що коли приїхала Завлотна, це директор Арсеналу, до Лувру, вона зразу підписувала угоди з директором Лувру, і вона заявила про те, що виставка буде в Києві. І вже по пресі я читаю інформацію про те, що виставка одразу з Лувру приїде в Арсенал до Києва. Ну, ведеться мова про те, що є три власники, є музеї, є, от зараз ми будемо говорити про церкву, так, з Бучача, Покровську церкву, і до нас ніхто з листами не звертався, ні до краєзнавчого музею. Я спілкуюся з директором Івано-Франківського музею, теж вони не отримали листа, і як я зрозуміла, в Бучач теж не надійшов лист. І тому ніяке звернення не було. І тому, розумієте, про те, ми зараз говоримо про твори Пінзеля, це є наша національна спадщина, яку ми повинні берегти. Роботи відреставровані, вони в доброму стані, але ми зараз повинні продумати, нам потрібно їх зберегти. І тому, чи транспортувати їм, є пропозиція з Іспанії, є пропозиція з США, з Америки, які би хотіли ту виставку мати. Але ми мусимо подумати, чи речі зможна такі транспортувати. Тому що вони відреставровані. І коли появляються статті в пресі, та, в київській пресі, про те, що от ми ніби не хочемо, щоб твори Пінзеля пропагувати десь на світовому плані, це не так. Тому що твори Пінзеля потребують зараз повернутися на свої місця, попрацювати ще більш детальніше з реставрацією, а тоді думати, і як завжди кажуть Бучач, приїжджайте до нас. Розумієте, тому що невелика справа зараз організувати багато, я розумію, твори хочуть бачити і в США, і в Іспанії, і в інших країнах. Але ми повинні подбати про їхнє збереження, про те, щоб вони повернулися додому. І я вважаю, навіть при тому, що зараз Львівська обласна рада прийняла спеціальне рішення про те, щоб роботи повернулися і тимчасово їх не вивозити. Я думаю, що ми в Тернополі, і ми вже говорили з дирекцією музею про те, що нам треба подумати, чи варто роботи Пінзеля зараз возити, ну і так само Бучач теж буде мати свою думку на це. Продовження, ну я так само підтримую пані Віру, не треба з Пінзеля робити зарубічанина, не треба йому їздити по світах. От, хай він повертається до нас, ми маємо де його зберігати, ми маємо двері перед всіма завжди відкриті, як це і було постійно в церкві Святої Покрови. От, тому любі екскурсії, які були в Бучі, чи це були поляки, чи це були наші українці, чи це ще хтось інший був, чи приїжджали до нас делегації із Сербії, перебували, вони також це все бачили, ніхто ні перед ким нічого не закриває. І, звичайно, ви розумієте, ми ще, напевно, що і зіткнемося ще з одним. Ми відкрили Пінзеля, але в цьому житті все має ціну. Знімальна група ТВ4 менше трохи як місяць тому побувала в Бережанах. Там на території виховної колонії є споруда храму 17 століття і споруда монастиря 18 століття отців Бернардинів. І ми там побачили, ну не виключено, ну принаймні дуже хочеться в це вірити, невідому скульптуру Пінзеля, так хочеться це сказати. От давайте подивимось коротенький сюжет. Серед кількох скульптур, які зберіг час у збудованому в 1630 році Свято-Миколаївському костелі, а через 100 років і монастирі отців Бернардинів у Бережанах, ось ця, яку вже оглянули фахівці Львівської національної академії мистецтв. Може, то Пінзель? Може. Вони казали також, може. Але це важко сказати, тому що Пінзель є і як його роботи, і Пінзель є як його школа. Пані Віра, чи може бути це невідомий Пінзель? Ну, звичайно, що дуже складно зразу подивитися, але дуже, дуже професійна, гарна скульптура. Я хочу сказати, і дуже гарно тут сказано, що Пінзель або його школа. І ви мене заінтригували. Я думаю, що найближчим часом, пане Тарасе, давайте поїдемо і оглянемо там ту скульптуру. Монастир, так. Там такий костел, там тому, є що, на що розумієте, дивити. Там розпис костелу відкривають, весь костел розписаний. Так що, я думаю, ми найближчим часом, це буде для нас гарна інтрига, так. І ми поїдемо, бо справді скульптура є професійна, професійного скульптора. Мені підказують, що, здається, є дзвінок. Є глядач на зв'язку? Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Ви
У мене не стільки питання, як ідея для пана Тараса. Кажіть. Мені, наскільки мені відомо, художніх творів про Пінзеля немає. Я можу пригадати тільки невеличку повість Володимира Єшкелєва. А чи не погодилися ви спільно з спілкою письменників України оголосити невеликий конкурс на краще оповідання, новелу, повість? Це би стимулювало інтерес до Пінзеля серед українців, а також підштовхнуло до роботи наших письменників. Дякую. Дякуємо вам. Дуже хороша ідея. Я сказав, що відкритий до інформації. Ми мусимо це далі популяризувати. Скажу більше того, ви дивилися на початку нашої передачі фільм Олександра Дрізя, і ми працюємо над тим, щоб створити фільм. І нехай і цей фільм ми хочемо на декількох мовах, і хай цей фільм їздить по світі, а не роботи їздить Пінзеля. Хай цей фільм популяризує Пінзеля і Україну. І ми зараз над цим активно працюємо. І в четвер ми також будемо показувати презентацію, анонс цього фільму. А до місцевих письменників я готовий з ними зустрічатися і співпрацювати також. Ну, раз така справа, то як тільки завершиться програма, десь за хвилину знову наберіть 43-39-00 і поспілкуєтеся з паном Тарасом вже тоді поза ефіром. Власне, про ціну, те, про що ви починали. Чи є небезпека, що ви після виставки в Луврі будь-яку дерев'яну скульптуру будуть намагатися, ви кажете, вже починають приносити, видавати за Пінзеля, аби просто в приватній колекції продати як найдорожче? Пінзель, не пінзель, яка різниця? А якщо справжній пінзель, і він так піде і піде тихо, як невідомий? Ви знаєте, сьогодні ми можемо говорити про речі Пінзеля і про ті комплекси, над яким працював Пінзель, а робіт не збереглося. Це єдиний величезний комплекс Монастириська, костьол Монастириський. Десь в 98-му році житель Монастириської привіз до Бориса Григоровича скульптуру Аарона і продав. Ну, Борис Григорович тоді купив за 3 тисячі. От, правда, власник хотів за 5. І коли Борис Григорович сказав, що я куплю тільки за 3, а в іншій ситуації зараз покличемо міліцію, запитаємося, де власник скульптури щез. Звичайно, що то є трошки так для нас гірше в тій ситуації, що ми б могли вийти на слід тих людей, в яких є ще роботи Пінзеля. І я надіюся, що роботи Пінзеля є серед людей, тому що ми знаємо про те, що вже в часи незалежності фрагменти скульптур от зараз зберігаються вони в Успенському костьолі в Бучачі. Я вийшла на скульптури Пінзеля, які зберігаються теж в напівприватних музеях з Будзанівського костелу, які треба обов'язково взяти під охорону держави, або тому, щоб їх не вивезли в Польщу. Нам над тим треба працювати, тому що я кажу, що зараз от ім'я Пінзеля розкручене, і багато колекціонерів кинулися в пошуках, приїжджають на Тернопільщину, приїжджають і в Рукоміж, і в Бучач, шукають Пінзеля. І нам треба це захистити. Можливо, створити якийсь фонд захисту Пінзеля, подумати про тому, чи в Бучачі, чи в Тернополі, створити для аби того, це щоб або це було дієво, для того, щоб ми могли зберегти ті речі, які ще є. Ну, серед. В продовження цього також, от коли вже починають появлятися ціни оцих робіт, а ціни не в еквіваленті, звичайно, що валюти, от і не з 2-3 нулями. Це йде вже на 10 мільйонів і так далі. Ну, кожен бере на себе, і за цим я і спостерігав по телебаченню, коли десь називалася ціна там і Дякунських воріт, коли десь хочуть оцінити, хоча ми всі розуміємо, що воно безцінне, і скульптура святого Онуфрія, це дійсно буде проблема. Тому що де великі гроші, там завжди виникає, може виникнути щось не... Від кого насамперед мав би залежати вирішення цієї проблеми? Ну, вирішення, перш за все, от ми тут говоримо дуже багато про святого Онуфрія, але він, по суті, напросто, він тільки є записаний в церковній книзі. Uh-huh. Він не є захищений, будемо так, на рівні регіональному і на рівні державному. Тобто на рівні закону? На рівні закону ми не це. Я тільки пам'ятаю, коли його були побачили і, спочатку, коли почали його реставрувати, десь там ці спеціалісти, які в нас працювали на Бучицькій ратуші, вони перші десь його попробували почистити були, так? От, звичайно, що і я був туди приїхав, тоді я був звернувся до голови, і прокуратура обласна навіть вже тоді попрацювала, тому що постало питання, а хто вам дав дозвіл, хто ви є, і як ви це робите? Тому що ми розуміємо, що над цим треба зараз, це треба берегти, це потрібно берегти.
Пані Олено, я скажу, якщо сьогодні годовиця, церква повністю дах відкритий, і падає дощ, сніг, і там любий може зайти і подивитися на ті фрески, починають зараз відколупувати ті фрески, там до сих пір знаходиться хрест Пінзеля, де знаходилися всі основні роботи з годовицького храму. Це, в першу чергу, ми якраз в Києві будемо говорити в четвер, ми ініціювали цю зустріч, ми ініціювали цю презентацію, ми запросили засоби масової інформації в Києві, для того, щоб підштовхнути державу, щоб швидше зайнятися цим же ж монастирем і всіма роботами, всіма місцями там, де роботи Пінзеля знаходилися, і щоб дійсно зберегти цю культурну спадщину. Панове, в нас буквально 2 хвилини до кінця, навіть менше. Ви говорили про те, що, напевне, не варто відреставрованого Пінзеля возити світом, хай краще світ приїде до нас. То від кого чи від чого залежить, аби світ міг не просто приїхати до нас, а доїхати до того села, де в храмі є церква, а в церкві статуї і скульптури Пінзеля, чи до музей знайти. Тобто елементарно, від дороги до вказівників, і щоб таки там десь туалет був пристойний. Ну, звичайно. Ну, в першу чергу, залежить це від громади, щоб вона хотіла це показати, так? Щоб в нас не було, коли приїжджав і міністр, і коли і владика приїжджав, і показували фотографію, бо настільки настрашились, що сховали. Ну, я думаю, що громада не буде його ховати, вона на цьому... Ну, звичайно, що рівень тої культури, який в нас є на місцях, він ще далекий до європейського. Але, тим не менше, якщо ви сприймаєте Пінзеля, сприймаєте нас такими, як ми є щирі і ми відкриті до спілкування, і ми хочемо це побачити. Будемо поправляти, буде можливість. Ми маємо дуже велике бажання, щоб все було гарно. Я думаю, що в нас в музеї експонуються роботи Пінзеля, і ми можемо на належному рівні зустріти будь-яку групу, чи то наших школярів, чи приїжджих з інших країн. І все-таки наше зараз завдання – популяризувати Пінзеля. Я хочу сказати, що, слава Богу, у нас в місті є хороша влада. Мер міста сприяє розвитку туризму, розвитку підприємниці, ресторанного бізнесу. Дійсно, є де куди людям буде прийти, гарно пообідати, поселитися туристам. Так що, дійсно, туристична галузь нас дуже виграє від цього. Пообіцяйте мені, панове, що наша розмова щодо Пінзеля не остання. Оця. Перша, але не остання. Ми обіцяємо. Обіцяємо. Це дуже і запрошуємо, користуючись нагодою, запрошую вас в Бучі. Всіх разом. Нам є про що говорити, і ми готові проводити такі презентації також і в школах, і в музеях далі. Я дякую вам, панове, за ваші власні думки сьогодні, за нашу розмову, за увагу до нашої програми глядачам. Зустрінемось на каналі ТВ4. Це була власна думка.